boyu buyruk, Rostov Obovitski Lakoma Tımarı'da. Thank you.
Дякую, братове. Думаю, що ми бачимо і почуємо люди нашої з вами боротьбі. Хлопці не дівчатами сідам. Так, фактично ведуть про скажу, що видно є бачення, що там. Якусь велику рогатину. Я бачив, як вони якісь козацькі феєрверки. Пам'ятаєте, я вам розказував про першу реактивну зброю метал. Згадав, як там хлопці. Ну, дуже б хотілося, щоб ця жертовність. Революційний чобіт нашої боротьби. Бачите, видно тут справді передні, мабуть, видно. Чобіт дуже грубою. Але ось тут видно, що це є граната. Ой, таких чобіт мені хлопці тут показували вже кілька курсів. Рани, я це все теж бачу. Шановні, вартує більше паршиве життя і вживування речів отих злочинців і їхніх васалів. Так чи ні? Я вас прошу, особливо жінки, трошечки так бачите своїх козаків. Вона підійшла під сцену жіночка із Одеської області. Тої ж самої Біляївки. Інша вже жінка каже, подякувала щедро і мені, і вам всім. Можу допомогти. Дякуйте. Дякуйте, люди. Тоді поважно. Тоді до тих хлопців. Просто подякуйте. І ваші сльози на очах, ваша щира посмішка, ваша ця подяка, можливо, вартує більше. Щоб Європа і світ нарешті усвідомили. І в черговий раз не помилялися. Ми бачимо по цих фільмах, шановні друзі, як Європа вже вкотре і вкотре помиляється. У 18-му році коли в нас поруджували армію Галлера, про яку говорили в Польську, 80 тисяч. Були більшовиками, а та армія Галлера повернула зброю перш за все проти української армії. Ой, скільки народу впало за свободу, ой, як не було сили. Ворогам і білим, західним допомагала Європа. Вона тихіше співпрацювала. Вона розуміла вагу і велич України. Саме вагу і велич України вони не розуміли. Знаєте, вони це зрозуміли в 20-му році, в кінці 20-го року, коли вже допомагали зброєю, петлюрію. Але було надто пізно. А коли був Голодомор, вони брали і купували оце зерно наше, продавали їм свої проекти в вигляді цих всіх магнітів, знаєте, дніпрогетів. Ви що думаєте, що це дніпрогет побудувати чи магніт? Гроші брав Сталін з нашого зерна кривавого від час Голодомору. І тоді ж вони прийняли Радянський Союз у Лігу Націй. Це друга страшна помилка Заходу. Я сподіваюся. Буде
зробить її цивілізацією і зробить нарешті адекватні ходи. Але мені не подобається особисто, там зациклено. Наші патріоти, які були тіло, політики відбували будь-яку зброю і будь-яку силу для того, щоб визволити. Там чомусь не говориться про наші українські зв'язки. Держава, яка теж мала загрозу бути, масово давала дипломатичні патріоти. Час, а це було років вже час, коли це тільки створювалося. Зараз він уже трошечки застарів. Слава Богу, у нас у свідомості подальше. І тому ми дивимося на всі різні факти, імена, героїв, зокрема, Івана Стерненського та одного з перших загонів легіонів українців. А, пам'ятаєте? От тут в цій серії перше зафіксований відео і аудіо дім України. Оцим ціль, який зняв Петро Лисюк, американського українця, там не все в розділі, але я читав слова дискенсу такого, що в нього ці фашисти, хордисти, боять, навіть чоботи зняли, коли вбили. Показано, він знімає, і тут кадр, як обривається, його вбиває на таку куля. Події зараз перекликаються з тими подіями. Як доля Петра Лисюка, дай Боже, щоб не повторилася в особі журналістів славного 5-го каналу, коли там куля попала в нього, а тут поки що, слава Богу, куля попала в камеру тільки. Тому я ще раз кажу, що слава 5-му каналу. Давайте їм крикнемо. 5-й канал, молодці! 5-й канал, молодці! Дай, молодці! 9-й, молодці! Четвертий канал молодці. Експресу ТВ, дуже багато громадське телебачення, які старають телебачення прийняти. Молодці, всі світові агенти, зараз світ нас, друзі. Але я прошу в тому числі і журналістів, колеги. Наші на один метр десь відійдіть. На один метр всіх справок. Бережіться, бо життя ваші дорогоцінні, просторні. І не варті жодного того мерзоту. Вони всі обов'язково сядуть, поки їх подивляли. Правда чи ні? Зараз продовжимо. Але я хочу, щоб ми ще послухали нового нашого побратима, одного з нас, зі Львова, інтелігентного чоловіка. Прошу, приходьте і скоріше все вас лете. Потверждається! Тут до нас тільки що дзвонила Ірина Андріївна, вона просила не називати «Беркут» правоохоронними органами, бо вони не заслуговують на це звання. Вони в будь-який момент можуть відмовитись виконувати злочинні накази, але вони не відмовляються. Я подивився сьогодні фільм, де жахливо я перший
Там сейчас Тимур будет вести, Тимур будет вести трансляцию с Грушевского. Подождите, там сейчас люди пойдут. Oh.
коли люди їдуть звідти цей Майдан, щоб там на місцях засвідчити, що ми є на правду Господню. Дякуємося за віднання, що Господь за власну нам ця перемога прийшла, щоб витримали в тій боротьбі справедливі, Богом благословені ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Отче нас, що є так, нехай святиться ім'я Твоє, царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Наші, як і ми просимо нашим, але визволи нас право Амін. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, благословенна, благословенна єднота Твого, і Свата, і Свати. Слава Отцю. Маємо, Богородице Діво, коли з вами нашими, але відвідьте Багає про Господа. Багає про Господа. Багає слово. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Матір, чи це старше, братче, батько, чи Боже, і Боже, але в Господу може Богу зарезати чинки. Мати цілу Україну. Бо через те, що тут є майбутнє доля нашого народу. Там є мова. Напомнені цим героїв. Далі до світлі. Господь знає. Не переживайте, як ви настаралися зверху залякати, щоб вона залишила свою пасту, свій народ. Особливо грешна, яка прийшла проти світі і розуміє, що своє завдання, своє пісня, що народу, це є вести народу, завжди буде своїм народом. Греку католицька завжди є нашим українським народом. І ніколи, ніколи
іноді його не зрадить, щоб все чудово намагається нам залітати. Христос хрещається. Слава Україні! Дякую нашим святим отцям, дякуємо і за молитву, і за те, що вони також продовжують боротьбу, коли наші священники завжди зі своїм народом у його найтяжчі армія, дивізія. Тому я, і коли святили зброю холодноярцям, тому році повстанці армії. Коли люди, я казав, що ми маємо можливість продовжити. Сьогодні дійсно не час сьогодні. Ми, слава Богу, заспалися, накорізувалися, слухали, не потрібно. Тут зараз ми можемо на крові, але я кажу, не все мені в ньому подобається. Там я хочу вас, можемо дивитися, але брати до уваги, як по подіях. Але я хочу, багато людей мені тут пишуть, навіть зараз говорять, а покажіть ще раз про справжнього героя України, про Мирослава показував. Але мені цікаво. Радимося з вами. Хто не бачив? Ого, молодці. Я не знаю, ротація йде велика. Безсумнівно, я бачу знову 90% не бачив. Вам також подобається, я вдячний вам за вашу оцінку. Я кілька слів скажу, що це є фільм, який я знав за своїм матеріалом, який я публікував. А перед тим цей матеріал був в інтернеті, в Українській правді, і зараз там є. Коли я цей матеріал, дослідив все життя великого воїна Мирослава Симчича, який просидів в концтаборах радянської імперських 32,5 роки і 3 дні. 5 січня офіційно, а не офіційно в кінці 25-го, по-моєму, він мав, і ми разом з ним святкували його 91-річчя. Дай Боже йому здоров'я. У нас є також звернення його десь 2 хвилин до Майдану вже, і це день народження його записано, і розкажемо, якщо нічого не перешкодить. А зараз, тоді я думаю, що якщо у вас будуть питання, я відповім на них в приватній розмові з вами. Слушений Іван Ільченко, який автор сценарію, який це все знаходить текстом, всі ці архівні документи, фото, відео, документи. Вашу підтримку, і це вам сподобався. Ось називається «Армія переможець». Мирослав Симчич. Потрібний Мирослав Симчич, Кривоніс та інші. Маестро, прошу.
року разом зі своєю сотнею двом дивізії НКВД, відомо злочинами проти людяності, значенням цивільного населення та депортаціями кримських татар у народів Кавказу.
Сумніваюся, що
Повні суботи. Етапом переможної. Стрелять по цель. Там вони.
Мы возобновили трансляцию с улицы Грушевского. Трансляция ведется с камеры, которая перед клубом у нас раньше была. То есть на сайте это крайняя левая нижняя камера.
падає правильно, хто падає Божий Дух. Пошукала хист, не стікала і знає, що дуже факт його одужання зацікавить також працювати. Він передав мені прийшов і один. Да? Не, скрутили онлайн. А, онлайн. Я же уже 15 сразу после хожу в онлайн и поднимаю уже вот в эти двое суток. И вставай, потому что не хочу, чтобы было так, как в Беларуси. В Беларуси, да? Потому что в Беларуси уже полночь и в ночь на края. У вас там жестко. У вас там чуть-чуть.
Ну, наш быстро, що митний союз, економіка у дупі і піздец. Зараз по заводах республіки зробили ветер. Ну, у вас же жизнь не хуйова, ну, как бы, це не нормально. Ні, ага. З Минска приїжджаєш у Київ, водяг, все дешево, продукти, водяг. Тут дешевле, чем у вас? Конечно. У нас, в Минске, вообще, в Беларуси, цели перегнали, уже Москву даже перегнали. А за факт какие? Ну, потому что он же новый резидент построил. 10 миллионов баксов. Лукашенко, да? Да. Нихуя себе. Я видел, как у вас смотрел в интернете видео, как там мужика вместо... Я хочу передать привет моей маме, которая живет в Америке и нас смотрит и поддерживает. Привет, мама! Я не бачу. Може десь вони є, але тут важко їх побачити. Доброго вечора. Хто вітає про наші реквізити, вони дійсні, знайти їх ви можете на нашій сторінці в інтернеті спільно.tv. Людей сьогодні набагато більше. Там можна, або є рахунок Приватбанку, або також є номер картки Приватбанку, куди можна складати гроші. Так, картинка буде трохи змазана. У мене немає освітлення додаткового. Бачите, люди взагалі не бояться.
багато димових гранат. Дивіться, але хлопці, дівчата стоять просто на підтримку. Велике прохання до глядачів, до наших дописувачів у чаті. Хто може допомогти з захистом? Ви знаєте, яка ситуація зараз на Грушевського. У нас наразі йде трансляція на камері прес-клубу. Ви можете дивитися, що відбувається там. Ви знаєте, у нас постраждало кілька людей вчора. І нам потрібні терміново засоби захисту. Тож, якщо у вас є протигази, фільтри, респіратори, окуляри, такі спеціальні лижні або водолазні, ліхтарі, батарейки, шоломи та каски, будь ласка, звертайтеся до нас, хто може, приносьте до нашого намету на Майдані, неподалік від стели, намет спільного бачення. Будь ласка, зв'язуйтесь по номерам телефону, які можете знайти на нашому сайті та на сторінці Фейсбуку. Хто може допомогти, будемо дуже вдячні. Давай, давай, давай.
Ну як вам відео? Потрібно розбиратися з тривоги. Так? Я вже дивно стояв. Я скільки спину прикрила. Я хорошу, я вже спинити. Я б іначе не розпустила. Блін, прямо під коліном. Мы говорим, комментируем. И на телевизор вам будет стоить. Да, хорошо. Ну что, мы идем на Майдан, посмотрим, какая там ситуация. Алло, Таня, будет. Следим его там, где топчик. Богдана герой. Да ладно. Я первый раз в жизни вижу такую девушку, красивую, такую героическую. Ну, почему? У меня нога болит, не иди. Серьезно, так сильно четыре. Я прямо подкрыл под это. У меня вчера так потрапила, ну, одна из четырех. А у меня гематомка невеличка. Ну такая. Да ладно. Жить можно. Ради свободы, что не сделаешь. Ну ты я с мамой вчера про это говорила, ты знаешь, я ей нарочно успокоила.
Thank you.
Добрий вечір тим, хто з нами. Щодо камери на вид зверху на Грушевського. На жаль, та камера не працює зараз. Там написано технічна перерва, тому чекаємо, коли, можливо, це відновиться. Щодо ситуації тут на Майдані, я можу сказати, що дуже напружено чути вибухи, які лунають зовсім поруч на Грушевського. У нас іде пряма трансляція з подій, які відбуваються там біля стадіону «Динамо». Зараз хто ще не бачить це, я спробую кинути посилання. Зараз тимчасово відключена камера. Можна подивитися лише запис, але незабаром трансляція відновиться. Щойно з'явилася новина, що вийшла в друк газета «Голос України», де надрукували закони, ті самі закони, які Верховна Рада дуже блискавично ухвалила в п'ятницю. Тож це поки що не офіційна інформація, але наші джерела повідомляють, що інформація достовірна. Чекаємо на підтвердження. Я дуже дякую всім, хто телефонує нам зараз, тим, хто також пише в чаті, і також от багато надходить дзвінків. Люди дуже хвилюються про те, що відбувається тут у Києві, що відбувається на Майдані, на Грушевського, що відбувається з нашими постраждалими журналістами. Дуже дякуємо вам за ваші слова підтримки. Нагадую,
Ви можете допомогти нам, якщо є таке бажання, на нашому сайті спільно.tv є наші реквізити, куди можна перераховувати добровільні пожертви. І там все знайдете, куди можна відправити. Також, якщо є така можливість, нам потрібні спеціальні засоби захисту. Якщо є можливість принести нам до намету або зв'язатися з одним з наших координаторів, телефони є також на нашому сайті, нам потрібні вугільні протигази, респіратори, окуляри водолазні або лижні, ліхтарі, батарейки і шоломи та каски. Дякую вам. Дякую за підтримку. Дякую за підтримку. Порушений. І я вдячний, і перш за все, Івану Кірку, головою, яка мене там визнала лауреатом конкурсу «Де Україна». Очевидно, для далека, буквально 15-20 хвилин ви там будете. Прошу, треба допомогти.
эти законы были опубликованы, набрали чинности, вся диктатура тут нами керувала. Слава Украине! У нас майже відбувається зараз через 5 хвилин у нас буде. Знаєте, що у нас, виходячи з тих подій, відбувається і на Грушевського. Частина людей каже, що обогрітися, хай якісь частки часу. Інші кажуть, що ні. Бо ми, як то кажуть, оскільки в повній роботі з вами, я наважуся, кажуть, не питаю вас. Я то питаю вас, чи в форматі ми існуємо. Намагатися практичні оборони недовгий час. Вам в кримінальної окупації перші бачили з вами, поки нам не вдається. Які станемо, будемо продовжувати їх показувати. І багато документальних фільмів, які розповідають всю цю яку зробили підпільно журналісти, вони розповсюджують. На превеликий жаль, на 23-му році незалежності. Але разом з тим я вас питаю, чи нам запрошувати якісь патріотичні гурти. Як вирішуєте? Так чи ні? Я так на слух, знаєте, щоб не перетворювати, як у Верховній Раді, підняттям рук. Ну, бо я просто вже щось... Так, то ми будемо просити наших митців по тому нерозважальному, правильно? Нерозважальному якомусь форматі, а в форматі таких бойових роботі з вами. Я наважуся, нас не раз відгукувалися наші гвардії, наші побратими афганці нам дай увагу наших братимів, які то дай у вас чи формати місцевих. Гордаценко, я понадобився, не магачує, підходять, фактично, як кажуть, проводити наш бойовий перший. В кримінальної окупації перший. Останні фільми я почув, ми просто нам не вдається показували. Тепер перебудовуємось, дістаємо. На превеликий жаль, я не повторюю, що на превеликий жаль, це все треба робити дуже підпільно. Багато документальних фільмів, які розповідають. Люди тихенько.
превеликий жаль вказували на 23-му році незалежності. Повторювати, але разом з тим я вас питаю, всі нам запрошувати які патріотичні. Бачили чи не бачили? Коаліка, Брагіна, і звідки ноги? Як ви бачили? Так чи ні? Мабуть, тоді, поки в нас готується, я так наші патріоти, знаєте, щоб не перетворювати, ми поповні покажемо, бо він дуже цінний фільм. Бачите, що друга, третя і наступні, верніше, перша, друга в нас є. Наступні серії не так просто дістати. Їх почали купувати через сервери в інтернеті. Тому нерозважальному, правильно? Форматувати, щоб ми могли тут на якомусь форматі. Давайте так домовляємося. Зараз бойовий 15.30, через хвилину запускаємо останні новини, так? А потім після того будемо кримінальну окупацію вам. Наші побратими а потім виходячи з подій. Насправді даруйте. Ми вас тут, як кажуть, чекаю вас. Одного боку хочемо, щоб тут була прикута увага, з другого боку нічого такого дієвого в плані того, що ми тут розважаємо програму на сцені, але я думаю, що всі мають розуміння. Перше, кримінальної окупації, перші питання, фільми я почув, ми просто нам не вдається. Показували, зараз перебудовуємося, ті стані, я ж не великий жаль, я не повторюю, що на великий жаль, це все треба робити дуже підпільно, то документальні фільми, що вступають. Люди, я зараз до вас приношу, давайте зараз ми новини вільні запустять. Зараз це зараз велика правда, я думаю, що це не до вас доносити. Але от ми принесли 4 фільми, ми їх показували, привели їх рішати. Шановна громада, оце питали, як стримувати, скоординувати дій до видавництва. Що співпрацювати? Бачите всі? Запрошувати, які патріотичні. Там є люди, які скоординують. Похід, Верніша, Брагіна, і звідки ноги? Треба через метро це робити, не треба зараз ходити таким... Так чи ні? Тоді, поки в нас готується... Я так наші, знаєте, щоб не перетворювати ноги, покажемо, бо він дуже хороший. Тому, будь ласка, підходьте, хто за вами буде говорити, що друга, третя, верніше, перша, друга. Шановні друзі, якщо серед вас є адвокати, серйозні, так просто дістати, то ми ще просимо ще одної допомоги. Ви знаєте, що... Цю ніч не розважаємо наших побратимів попало по різним райвідділам. Якомусь... Зараз є інформація, що вступайте так домовляємося, зараз бойове, які навіть 30, не тут були, через хвилину, запрошуємо останні новини, а коли на Подолі, їх взяли, одного з них побили, забрали на Червоноградську 2, а потім виходячи з футболу. Там отримують, готову дарують, звичайно, велику допомогу даю вам. Травма черного боку, але його навіть не видають для медичного боку, нічого другого, якщо буде можливість когось, що знає, як з цим розважаючи надавати допомогу, я думаю, що всі мають через погрому, скажіть мені, я зв'яжусь тут так, дякую зараз наразі новини. Ми просто нам не вдається, показували, зараз перебудовуємося, ті стані, я ж на превеликий жаль, я не повторюю, що на превеликий жаль, це все треба робити дуже підпільно, то документальні фільми, що вступають. Люди, я зараз до вас приношу, давайте зараз ми новини вільні запустять. Зараз велика правда, я думаю, що це не до вас доносити. Але от ми принесли 4 фільми, ми їх поставили, привели їх рішати. Шановна громада, оце питали, як стримувати, скоординувати дій до видавництва. Що співпрацювати, бачите всі? Запрошувати, які патріотичні. Там є люди, які скоординують. Похід, Верніша, Брагіна, і звідки ноги? Треба через метро це робити, не треба зараз ходити таким... Так чи ні? Тоді, поки в нас готується... Я так наші спорти, знаєте, щоб не перетворювати ноги, покажемо, бо він дуже хороший. Тому, будь ласка, підходьте, хто за вами буде говорити, що друга, третя, верніше, перша, друга. Шановні друзі, якщо серед вас є адвокати, серйозні, так просто дістати, то ми ще пробуємо ще одної допомоги. Ви знаєте, що... Цю ніч не розважаємо наших побратимів попало по різним райвідділам. Зараз є інформація, що вступайте так домовляємося, зараз бойове, які навіть не тут були, через хвилину, ми запрошуємо останні новини, а коли на Подолі, їх взяли, одного з них побили, забрали на Червоноградську 2, а потім виходячи з футболу. Там отримують, готові дарувати, якщо буде можливість когось, що знає, як з цим розбирати, я думаю, що всі
Дякую, що розтараюся на вихід. Показували. Зараз перебудовуємося. Це великий жаль, я не повторюю. Що це великий жаль? Це все треба робити дуже підпільно. Багато документальних запитів, що вступають. Люди, я зараз до вас приношу, давайте зараз ми новини в Вільні. Це зараз велика правда. Я думаю, що це тренер по вас доносить. Але от ми принесли 4 фільми, ми їх пошли на превеликий жаль. Громадо, оце не дали. Я їх тримувався скоординувати дій до Шостий правда. Бачите всі? Там є люди, які скоординують похід. Товариша Брагіна, звідки ноги. Треба через метро це робити. Не треба зараз сходити таким чином. Поки в нас готується. Я так не скоординую, знаєте, щоб не перетворювати його ноги. Бо він дружить. Тому, будь ласка, підходьте, бачите, що друга третина раніше перша друга. Шановні друзі, якщо серед вас є адвокати серйозні, просто ті самі, то ми ще пробуємо ще одної допомоги. Ви знаєте, що всю ніч багато наших побратимів попало по різним райвідділам. Зараз є інформація, що студенти університету зараз, які навіть не тут були, на Грушевську, а були на Подолі, їх взяли, одного з них вбили, брали на Червоноградську-2, потім виходячи з Подолі. Там отримують, готово потребуєш, звичайно, велику допомогу, страшна травма Чорногорова. Але його навіть не видають для медичного боку, нічого другого. Якщо буде можливість когось, що знає, як з цим розпередично надавати допомогу, Я їх тримувався скоординувати дій до
Thank you.
вперед. НБА! З'явилася інформація про те, що газета «Голос України» вона друкувала закони, які були ухвалені в четвер. Це повідомляє джерело, яке обіцяє, що ця інформація правдива. Наразі депутати від «Голос Свободи» намагаються заблокувати тираж газети. Це відбувається біля типографії, яка розташована «Голосом України» метро «Сирець» на вулиці «Голос України». Вона друкувала Марка Вовчка, 12.14. Кілька хвилин тому ведучий зі сцени Майдану оголосив про організацію, закликав народ рухатися туди, що ця інформація правдива вже там знаходиться, щоб допомогти «Голос Свободи» намагається заблокувати тираж типографії газети. Це відбувається біля типографії, яка розташована в Голосі метро «Сирець» на вулиці «Голос України». Вона друкувала Марка Вовчка, 12.14. Кілька хвилин тому ведучий зі сцени Майдану оголосив про організацію, закликав народ рухатися туди, що ця інформація правдива вже там знаходиться, щоб допомогти «Голос Свободи» намагається заблокувати тираж типографії газети. Це відбувається біля типографії, яка розташована в Голосі метро
метро «Сирець» на Волга Сліву з України. Вона купувала Вовчика, 12-14 років. Тому ведучий зі сцени Майдану оголосив про організацію, викликав народ рухатися туди, що ця інформація прокрутна вже там зараститься, що він допомогли його свободу, вона може заблокувати тираж фотографії газети. Це відбувається біля типографії, яка розташована в Україні, метро «Сирець» на Волга Сліву з України. Вона купувала Вовчика, 12-14 років. Тому ведучий зі сцени Майдану оголосив про організацію, народу рухатися туди, що ця інформація прокрутна вже там зараститься, що він допомогли його свободу, вона може заблокувати тираж фотографії газети. Це відбувається біля типографії, яка розташована в Україні, метро «Сирець» на Волга Сліву з України. Купувала Вовчика, 12-14 років. Тому ведучий зі сцени Майдану оголосив про Я зараз хожу розвідку на Майдан з дому. Там договор, що біля Майдану стоїть група Омега. Thank you.
Давайте спробуємо ще раз. Хто може відписатися? Чи чути мене зараз? Роздають пальчатки і маски. Постояв би ти двоє суток тут. Полетів би на тебе, Іван Іванов. Троль. І кончений. І взагалі виліз з цього каналу. Не проти людям настрій бойовий. Отже, у нас з'явився гість у нашій студії. Зараз, я думаю, що краще, нехай ви самі представитесь і розкажете. Так, маєте що сказати, будь ласка. Комітет захисту конституційних прав громадян Володимир Тимофєєв. Будучи 60 днів цих революційних в Києві, спілкуючись з різними людьми, хочу передати перше загальну думку. Загальна думка всіх, хто 60 днів тут і ночей боровся за права людини, одна – хватить знаходитись в обороні. Пора наступні дії наступати, але наступати мирним шляхом. Мирним шляхом, як наступає німець, поляк, чех, латиш, литовець. Вони ходять по переходам там, де правила дорожнього руху говорять. Проста людина, вище президента, короля, мафіозі і остальних. Тобто, коли люди йдуть по переходам, де зебра нарисована, тоді вони блокують королям, мафіозі і бандитам проїзд по столицям. Значить, будь ласка, уважаємо мною лідери політичної опозиції. Кличко, Яценюк, Тягнебок. Ну скільки я буду до вас стучатися, скільки вас просить? Ну застосуйте цей спосіб. У вас людей в тисячу раз більше. У вас організованості в тисячу раз більше, чим треба це здійснити. Я не можу зрозуміти, чому ви не хочете перемоги революції. Поясніть мені, будь ласка, чому ви не хочете перемоги революції? Скільки це глупе стояння і глупе слухання музики і театральних дій буде? Скільки, скажіть мені? До тих пір, поки будуть люди помирати? Будь ласка, що для цього? Ні, ума великого не треба. Люди ходять по переходу. По-перше, їм дозволяє закон. По-друге, їм дозволяє чітко правила дорожнього руху. По-третє, зразу Янукович, Азаров, Рибак, Пшонка становиться ніхто. Вони просто становляться злодіями, яких ми не пускаємо по трасам, по
по дорогам Києва. Просто їх не пускаємо. І все. Ми маємо право не пускати. Чому ми маємо право не пускати? А тому що Азаров підписав розпорядження 1 мільйон 500 тисяч рішень чорнобильських, які чорнобильці виграли суди, військові, діти війни, інваліди, діти з серебряним паралічем. Вони виграли суди. Їм треба повинні отримати гроші. Виграли суди в Європейському суді 2000. Тому у нас мара юридичні підстави, докази. Далі. Янукович, Азаров, Пшонка украли 2359 військових містечок, військово-морських баз, аеродромів, училищ воєнних, академій. Украли, тупо украли у територіальних громад, у громадян. Це 100 мільярдів вони украли. По бюджету вони доказували, що більше 60-70 мільярдів зараз украли. По Києву. Попов, Саша. Я його хорошо знаю, тому що я був двічі мером, і він був 4 рази мером Комсомольська. Керував тут головою адміністрації. Він акт написав, що команда Чорновецького Януковича украла в Києві земельних ділянок на 80 мільярдів гривень. Офіційний акт, офіційно підписаний всіми посадовими особами. Акт інвентаризації, скільки земельних ділянок украдено в городі Києві. По військовому майну офіційно є документ. Більше 5 тисяч приміщень військових у Києві украдено. Шановні Яценюк, Тягнебок, Кличко, будь ласка, прошу вас від імені тих, хто 60 днів днює, ночує тут на Майдані. Застосуйтесь простий спосіб революційної боротьби. Той, який Жигарова Мору робив. Він заставив своїх прихильників в день сісти на перехрестях. Я не прошу сідати, я прошу ходити по перехрестям, щоб більше в Київ. Скільки ми будемо жити, такі особи, громадяни, злочинці, як Янукович, Азаров, Рибак, Пшонка, Захарченко, не мали права заїхати. Інші машини нехай проїжджають, всі проїжджають. Але ці 5 злочинців не повинні більше в Київ заїхати. Будь ласка, почуйте мій голос. Дякую. Тобто, ну, це ж не обов'язково мають бути лідери опозиції це робити. От які ваші пропозиції? Тобто, люди мають десь по переходах ходити і таким чином не пропускати. Де це має відбуватися? Скільки? Значить, дуже вдячний вам за уточнення мого питання. Якщо ці лідери опозиції трусливі і бояться мирний спосіб боротьби застосовують, прошу лідерів громадських організацій, які чують цей мій виступ по радіо. Будь ласка, кожен з вас набереться 30-40 людей. Це достатня кількість, щоб по 4 зебри, тобто пішохідних, нерегулюваних перехрестків на Грушевського, 4 же зебри на Інститутський, перехрестків, де зебра, де людина вище президента. І 6 зебр, вулиця Ліпська і вулиця Шовковична. Якщо ви, керівник громадської організації, не зберіть своїх 30 чоловік, 50, і ходити не треба ночі, ночі там ніхто не їздить, ходити треба днем, і не просто днем, а в період з 9:30 до 10:30, коли їдуть міжнародні делегації в Україну, коли їдуть ці великі злочинці їдуть по Києву. В цей період з 9:30 до 10:30. Все. Пропускають всі машини, крім цих 5 злочинців. І більше нічого не треба. Повірте мені, ці злочинці зразу зрозуміють, що народ, громадські організації взяли владу в руки народу. Що народ взяв владу в свої руки. Він уже в рамках закону. Я юрист, я призиваю тільки в рамках закону діяти. Так, як правила дорожнього руху написано. На перехресті, там, де зебра, людина, яка стала на перехресті, вона старша будь-якої машини. Я прошу ще раз лідерів громадської організації. Я прошу молодь, яка може організувати 20-30 чоловік. Я зробив так 14 січня з чорнобильцями. Ми перекрили вулицю Гржевського і... Але перекрили на дуже малий час, тому що нам пообіцяли, що заведуть Верховну Раду і наші вимоги будуть враховані. Дві дівчинки, Вероніка Одинока і Людмила Смірнова, разом з нами, 5 пенсіонерами, 16 числа це зробили. І ми викинули з машини Ківалова, Чечетова, Олійника, Колісниченка, заставили їх з людьми спілкуватися. Тобто вони не проскочили на машинах.
машина зупинилася, вони зможуть, що вони виходять і проходять через цей переход, проходять далі коло нас. І ми мали можливість виховну роботу з ними робити. Міліція не заважала цьому? А міліція як може заважати? Перехрестя, правила дорожнього руху, далі. Ми ж не стоїмо на перехресті, ми йдемо. Міліція не має можливості заборонити ходити по зебре, немає можливості. Ні законодательної, ні фізичної. Хай що міліціонер стоїть на зебрі, він тоді перешкоджає транспорту. Якщо він стоїть на зебрі, ми його обходимо. Тобто сопротивлення з міліцією не треба робити. Міліціонер стоїть, ступає, одійди метр два-три і пройди по дорогі. Я так застосував цей метод, побачивши в Берліні. І Кучма нам віддав 9 мільярдів військовим пенсіонерам. Я так застосував цей метод, і Ющенко нам віддав по рішенням судів 3 мільярда коштів. Тобто цей метод самий ефективний, самий розумний, але він дає можливість в терміні тиждень отримати всім повстанцям повну перемогу, не приміняючи сили ніякої, не штовхаючи нікого. Це способ, науковий метод спокійний, а він практично доказаний, це не те, що я видумав. Подивіться Варшава, так робить. Подивіться Париж, подивіться Америку, в Вашингтоні, де стріляє поліцейський при підозрі. Ходять в Вашингтоні перед Капітолієм і моментально заводять їх в Капітолії, моментально беруть вимогу і моментально вимогу виконують. Тобто я нічого не видумав. Я просто то, що в світі роблять, то, що я сам робив 100 раз і ні одного в мене людей не вдарили, ну от останні, 14 січня і 16 січня, була, партія регіонів пригнала більше 300 тушок. Вони вирішали, пищали на нас, кричали, оскарбляли, ну в інтернеті це є. Пригнали остальних людей, міліції нерві пригнали 30 чоловік. Ну що може зробити людина, яка мирно йде і вітається на образу, вона добрі слова. Нас ображають, а ми добрими словами. Ображають добрими словами. Тобто, якщо міліціонер буде ображати, йому добре слово відповідь. Тушка буде ображати, йому добре слово відповідь. Ну, саме головне, звісно, треба обов'язково, щоб хтось із своїх на мобільні телефони фотографував. Тоді агресивність міліції, агресивність тушок пропадає. Тому що доказ треба одразу документувати. Дуже вдячний вам, що дали можливість мені через радіо сказати. І якщо ви візьмете на цій підставі інтерв'ю у лідерів яких громадських організацій, у лідерів опозиційних партій, я буду дуже вдячний. Нехай дадуть мені відповідь на моє просте питання. Чому саме ефективний спосіб боротьби зброю саме ефективну не хоче застосовувати? Це не барикади. Барикади там порушення. Там можна знести, там б'ють. А це мирний похід. 20-30 людей по зебрі. Сюди пішли, туди пішли, сюди пішли. Але це має бути організовано. Тобто ці 20-30 осіб повинні старшого слухатися. Старші повинні обов'язково говорити, давайте швидше пройдемо зебру, давайте швидше. Тобто міліція СБУ документує ці моменти. То старші обов'язково повинні говорити, давайте швидше пройдемо зебру, давайте швидше. Тобто не дати підстав правоохоронним органам зробити адміністративний протокол на 51 гривню, щоб не було штрафу. Будь ласка, якщо наводящі питання дасте, я з радістю на любе ваше наводящі питання дам відповідь. Ну, я сподіваюся, що вам вдасться поспілкуватися з якимись лідерами або громадськими, або політичними, щоб ви змогли свої ідеї також донести. Дякую. Дякуємо вам. Ось така у нас була думка в ефірі. Один зі способів мирного протесту.
У нас була трансляція з Грушевського на камері Press Club. Можете подивитися, ввімкнути. Є лінк.
Сьогодні ми побачили по телебаченню нарешті звернення очільників держави. Виступав Янукович, виступав Пшонка. Постійно коментарі дає представник прес-служби Міністерства внутрішніх справ. Виходячи з тих виступів, ми можемо робити висновки. Влада абсолютно збирається дослуховуватися до голосу людей. Влада далі намагатиметься продовжувати ті репресії, вони вже нахабно організовують по всій державі. Саме тому для нас зараз найважніше це є загальнонаціональна мобілізація, яка була оголошена. Яка була оголошена Майданом, яка була оголошена усіма політичними структурами, громадськими організаціями, які входять в Майдан, і яка, зокрема, була оголошена всеукраїнською. Сьогодні ми, враховуючи край напружену ситуацію, можливість сьогоднішнього штурму Майдану, адже саме такі посили давав і Янукович у своєму виступі нині, то показуючи, що він великий миротворець, і нібито говорячи про те, що він гарантом забезпечення прав і свобод в державі. Але чітко в виступі було не намагання нормалізувати ситуацію. Зрозуміти, що він повинен відправити уряд у відставку. Зрозуміти, що міністр внутрішніх справ не тільки має піти у відставку Захарченко, але ще й повинен понести кримінальну відповідальність. Як і усі ці представники справ, які протягом тих останніх двох місяців грубо порушували Конституцію і закони України, що вони витворяють зараз, тут, в Європейській площі. Бо їхні дії сьогодні – це є суцільне порушення українських законів. Те, якими вони стріляють гумовими кулями, до речі, вже проведена експертиза. Мирних протестувальників, кулі, які заборонені для використання на території, заборонені до продажу в Україні. А звідки тоді вони, кулі гумові, появилися у Беркуту? Звідки вони появилися? Те, які повинні служити громаді, а не служити сьогодні банці. На сьогоднішній день ми бачимо, що вони грубо порушують Конституцію і закони України, затримують мирних протестувальників. Зокрема, їхня методика хапати направо і наліво будь-кого, хто десь ходить з синьо-жовтою стрічкою, європейською ленточкою, символікою політичних сил, які борються на Майдані проти режиму Януковича, пакують всіх пачками. А потім вже починають з'ясовувати, хто має нести якусь там відповідальність, хто не повинен нести відповідальність. Мають звинувачувати простих людей, людей, які вийшли боротися за свої права провокаторами, кримінальними злочинцями. Але зараз є абсолютно в тому числі вчорашнього дня, після теперішніх подій, які зараз відбуваються тут, в Європейській площі, що основним провокатором в тій державі є Янукович і його режим. Це саме вони спровокували дії людей. Я пам'ятаю, коли ми коментували ситуацію після ганебних подій в парламенті 16 січня, голосували Конституцію, руйнували парламентаризм, дали тій владі, виберегли в боротьбі, узурпацію влади, ми переступили усі можливості, де не можна порушувати закон і де не можна знущатися з громади. Ми їх попереджали і казали, слово буде говорити вулиця. Сьогодні Україна повстає в різних її містах. Сьогодні ми маємо інформацію і дякуємо багатьом активістам, патріотам, які планують виїзди органів внутрішніх справ, яких сьогодні зганяють сюди на Київ. На нинішній день це є дуже важливо. А по всій Україні починають чинити спротив. Маємо з вами, товариство, оце осердя,
влада сьогодні шукає будь-яких того, щоб руйнувати Майдан. Влада сьогодні озброє своїх прилічних. Ви чуєте, що вони зараз там творять? Незаконно використовують різноманітні спеціальні засоби. Але наше завдання вистояти, товариство. Я щойно разом з іншими представниками опозиційних сил мав зустріч з послами європейських країн, а також заокеанських держав. Сьогодні ми маємо дуже позитивний сигнал зі сторони Європи і зі сторони світу. Мало того, що весь світ має і підтримує нам, українцям, то вже можна абсолютно чітко сказати, що практично питання реальних санкцій по відношенню до представників того режиму майже вже є вирішено. І це є дуже великий позитив, і це є хороший аргумент для нашої подальшої боротьби. Зараз наші депутати блокують друкарню. Блокують друкарню, де хочуть надрукувати екземпляри газети «Голос України». Темпами виписували і виписали бандитські закони, які були проголосовані 16 січня. Дуже важливо. Янукович вчора оголосив про те, що він, мовляв, готовий йти на перемовини. Але знаєте, мене це дуже страшить. Тому що кожен раз, коли Янукович говорить про переговори, то буквально за кілька днів почався тур. Це вже було не один раз. І саме цей сигнал має для нас бути надзвичайно важливим. Має бути оперативним. Наразі є певна технічна група людей, яка опрацьовує всі можливості для того, щоб ми могли захистити Майдан. Зараз ситуація, сьогодні ситуація, вона не є такою, як це було хоча б 2-3 дні, 10 днів тому назад. Ситуація є надзвичайно напруженою. Ця влада використовує усі методи, усі можливості для знищення нашого опору, нашої революції гідності. Ми повинні протистояти. Товариство, наша боротьба, вона триває. Для нас важливо, щоб солідаризм, який сьогодні панує в лавах українців, зберігався. Для нас важливо, щоб мобілізація, яку ми проголосили, вона зараз набула масового характеру. Бо для нас зараз не так потрібно, щоб тільки повстав, як потрібно, щоб повстала вся країна, особливо велика Україна. До нас їдуть люди. Маємо сигнали про те, що багато українців зараз поповнять наші ряди. Тому ми повинні витримати, і обов'язково перемога буде за нами. Товариство, обов'язково переможемо. Тому що справедливі речі, ми вийшли сюди на цей Майдан, це є ті справи. І те, що ми вимагаємо від влади, не просто бажання купки людей, просто бажання тих, хто сьогодні є на Майдані. Те, чого ми вимагаємо від влади, це є вимога більшості українського народу. А той, хто проти, їх треба переконувати. Сьогодні ми вже почали і маємо хороші сигнали, активну роботу в новому середовищі. Але з середовища працівників внутрішніх справ, які не хочуть виконувати свої вказівки цієї влади. Вони вже говорять про те, що є гарантії від нас, що вони будуть забезпечені і їх не буде гарантії тим людям. Саме через те, що розуміємо, коли народ повстане, коли на нашу сторону стануть силовики, хоча б частина силовиків, можемо побороти цей режим. Товариство, боремося, стоїмо, перемагаємо. Слава Україні! Один дуже важливий момент. 22 числа
щоб такий марш був проведений. Хто знає відповідь теперішній владі і дітям теперішньої влади. А до того часу маємо тримати наш Майдан. Слава Україні! Лідери є тут присутні. Ну, я знаю, що Олег і всі тут є присутні. Що ми запитуємо, якщо цю ніч теж вони були. Я не те, що розписуюся, бо я просто знаю. Був цілу ніч і бачив не цілу ніч. Перше, бо хлопець питає. Шановна громада, відносно того, що Олег Тягнебог тільки що сказав про 22 число, я знаю сам особисто, що багато людей казало, я думаю, що ви не дасте збрехати, що давайте зробимо не тільки в неділю, в будній день, коли дійсно, як кажуть скрізь, давайте зробимо це в будній день. 22 число – це є будній день, але це є велике свято єдності українського народу. І тому ми розуміємо, що в людей є якась робота, але це саме та нагода зібрати з одного боку під час величного нашого свята, єднання Соборної України і разом з тим робочого дня, коли там, якщо не вони, бо вони можуть втекти, то все одно працює апарат. І є сенс збиратися і робити марш. Правильно чи ні? Тому ми звертаємося, ви то чуєте. Але ми, я це кажу цю тираду, щоб ще й почули по телебаченню. Хто дивляться онлайн, що 22 число є вкрай важливим. Бо це не просто віче, збір. Це збір в будній день. І ми маємо засвідчити великою, ще більшою присутністю, ніж це було в неділю. Владі, що ми, незважаючи, що наших зараз студентів, хлопців, які біля Грушевського ведуть протистояння, бо бач, не можна зараз ходити по вулиці Грушевській. Вони вперлися і все. І треба вибирати і ловити по всіх вулицях і казати, ви там були і давайте вам дозаки і давайте по 6-15 років давати. Ми маємо дізнатися в тих райвідділках, тих слідчих, які утримують наших студентів. І навіть якщо, не дай Боже, комусь з наших активістів дадуть якісь терміни чи будь-що, ми маємо ці прізвища пам'ятати, бо рано чи пізно ми прийдемо до влади, я маю на увазі. Наш народ і представник наш. І ми перші ці прізвища маємо відразу судити народним трибуналом. Відразу перші укази нового керівництва, народного керівництва держави має бути повна реабілітація всіх наших активістів і суд над тими, хто над ними знущався. Правильно хлопці кажуть. Один за всіх і всі за одного. Один за всіх і всі за одного. Хай вони не думають, що вони потім будуть казати, а як там дізнаються? Тут був цілий райвідділок, коли ми їх допитували. Це не я, бо це не я. Дізнаємося. Ми дізнаємося все одно. Хто знущався над і утримував зараз? Хто допомогу медичну не надає тим хлопцям? Навіть вкрай злочинним терористам, якщо він в поганому стані, йому надають медичну допомогу, а потім здійснюється суд. А тут вони не надають допомогу, щоб потім діти наші стали каліками. Тому, шановна громадо, мобілізуємося, вітряно, холодно, робимо чергування по дві
проявляємося самі. Самоорганізація перед усім. Не чекайте ніяких команд. Всі мудрі і всі здорові. Робимо самоорганізовано по 2 години, щоб не перемерзнути. Щоб мати сили боротися, захищати свою територію свободи, свою честь, свою гідність, свою родину. Шановне товариство, зараз буде ще один фільм про межигірську історію. Про маєтки. Вибачте, зараз поки ми включимо, наш шановний народний депутат, опозиціонер Ігор Сабій. Ведучі в ефірі є. Трансляції поки що немає. У нас була тривалий час трансляція. Зараз має найближчим часом, напевно, також відновитися. Що у нас вели трансляцію з епіцентру подій на Грушевського. На «Українській правді» з'явилися новини про нашого журналіста Яника, який вчора був серед тих, хто постраждав на вулиці Грушевського. Він отримав контузію ока, був сюжет на 5-му каналі про це. І Яник зазначає, що силовики вели цілеспрямовану атаку проти журналістів. Тобто саме мішенню були журналісти, це багато хто з преси казали, є відео і в нашого оператора Толіка, і на Радіо Свободи, там, де дуже добре видно, що цілилися силовики саме в журналістів. Тобто чітко показували мішень, вказували пальцем один одному і стріляли гумовими кулями.
зустріли за ким голові. І давно би вже щось вирішили. А вони тільки або залякують телеекранів, або відверто дурять і обманюють. Тому тільки разом, тільки ми можемо відстояти те, щоб українська держава залишалася європейською державою, вільною державою. Всім тим, хто там сидить, нагадую, бо вони погано вчилися в школі і знають історики. Навіть історики своїх попередників не знають. Учні, пам'ятаєте, колись написали туди книжку. Не Росія, Русія і не Корея. Українська нація. І ми не потерпимо диктатури. Ми не потерпимо узурпаторів влади. Ми є демократичний, самоорганізований народ. Я всім їм нагадую, ми всім нагадуємо. Хай згадають історію Єсова, Ягоди, Вірії, Савченка та зрештою. Навіть бачимо Льовочкіна. Служив. Все, вже не треба, вже його вигнали. Отак буде з ними всіма. Тому що всі депутати тримаються лише на тих... Ведуча Ганна. Мене звуть Ганна. Мав таку честь бути секретарем Івано-Франківської міської.
міської ради. І буквально товариство мене делегувала громада. В 6 вечора збиралися на Майдані Франківська і провели сесію Івано-Франківської міської ради. І ухвалили декілька важливих рішень. Перше рішення – це те, що на території Івано-Франківської міської ради ті ганебні закони громада міста Івано-Франківська, які були прийняті всупереч Конституції, не визнають. Так? Друге, товариство, ми прийняли рішення створювати на території громади міста Івано-Франківська і звернулися до інших громад. Створили загони самооборони для того, щоб захищати сьогодні представників Майдану Івано-Франківська, які беруть участь в опорі. Третє, ми сьогодні звернулися, наша громада вже другий день підряд і вже міць наступили. Блокуємо війська, внутрішніх військ, а також військових, яким ми не дозволили їхати до міста Києва. І ми сьогодні громадою звернулися до всіх керівників, щоб вони переходили на сторону народу. І я вже тільки що телефонічно чув, що дуже дякують внутрішні війська, дуже дякують командири, що вони не виїхали на Київ боротися з власним народом. І ми закликаємо всі решта громад це робити. Перше, товариство, ми прийняли, що громада міста Івано-Франківська вимагає від цього міжгірського кряка оголосити позачергові президентські вибори і позачергові парламентські вибори. І таке звернення не тільки нашої громади, а всього українського народу. Так? Товариство, наша франківська громада п'ятим звернулася до всіх громад, щоб зараз ми спільно боролися в цій боротьбі, бо тільки зараз, тільки разом ми можемо перемогти цю банду. Тому громада міста Івано-Франківська в особі своїх депутатів, в особі Майдана сьогодні зібралася і вирішила, що ми обов'язково переможемо, бо разом ми сила! Разом! Разом! Дякуємо Руслану, шановні друзі, тут з деякими газетками, наші побратими, зараз все нам розкажуть, Ігор Мірошніченко, Андрій Мохник. Слава Україні! Шановна громада, я тримаю в руках газету «Голос України» на вівторок, 21 січня 2020. Та газета, яка вже завтра з'явиться в кожному куточку України. Перша сторінка. Влада та опозиція мають шукати компроміс за столом переговорів. Гортаємо. Гортаємо і бачимо. 16-та сторінка. Про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Гортаємо далі, далі, далі. І ми бачимо весь пакет так званих диктаторських законів опублікований. Ганьба! Ганьба! Тобто, насправді,
вам скажу, що відповідно до цих законів, ну я думаю, ви всі знаєте там перелік. Всі, хто тут знаходяться, вже напрацювали не на один. Панове, реально глушать все, тому я зараз спробую стартанути з Майдану, дійду до Грушевського, подивлюсь, що там відбувається. З вами Богдана Бабич, дивіться. Отже, хто питав, що відбувається зараз по останніх подіях, коротко. Продовжується протистояння на вулиці Грушевського, там лунають вибухи, добре чутно це тут в нашому наметі на Майдані. Тобто протистояння тривають, у нас майже весь час відбуваються прямі трансляції. От щойно Богдана Бабич заходила до намету, надягла каску, взяла камеру і вирушає, щоб піти туди і показувати вам, що там відбувається. Дуже напружений такий стан, тому що справді ці лунають вибухи весь час, і здається таке враження, що ніби війна настала у нас. Хоча ті, хто там кажуть, ті, хто ходять, розповідають, що насправді воно не так все страшно наживо, як це здається з екранів. Щодо останніх новин. Головна новина те, що вийшов у друк, таки вийшла в друк газета «Голос України», і в ній вийшли, тобто надруковані всі закони, які було ухвалено в кінці минулого тижня Верховною Радою.
тобто, зокрема, той сумнозвісний закон про суддів та судоустрій. Також там вийшов друг, про це щойно оголосили зі сцени, зачитали заголовки, законів. Тобто намагалися депутати «Свободи» блокувати друкарню, закликали туди вирушати активістів. На жаль, було не вдалося це зробити. Що ще з новин? В лікарнях перебувають 44 мітингувальника. Про це розповідає Київська міська адміністрація. Щодо журналістів, кілька десятків журналістів постраждали вчора ввечері, вчора вночі. Зокрема, ви знаєте, що постраждали наші журналісти з «Спільнобачення», у нас 8 осіб зазнали поранень і від осколків, від шумових гранат, від гумових куль. І, зокрема, наші журналісти, такі як Яник, Толік, добре вам знайомі, розповідають, що силовики спеціально цілили в журналістів. Про це розповідають і журналісти інших ЗМІ, зокрема з Радіо Свободи. Також є відео підтвердження цьому, коли спеціально цілять у журналістів і стріляють для того, щоб їх нейтралізувати, щоб зупинити трансляції, тому що також були повідомлення в соцмережах, хто має зв'язки з силовиками, що стрімери – це одна з перших цілей. Ще з новин, кількість затриманих виросла до 30. І зараз також активісти розповідають про те, куди відвозять затриманих. І вже розпочато кілька кримінальних проваджень за статтею про масові заворушення. І зараз активісти намагаються допомогти затриманим. Тому що кількох з них вже без звинувачень відправили до СІЗО. Це мова йде про кількох студентів з Інституту Карпенка Карого. Богдана вирушила з прямою трансляцією на вулицю Грушевського. Зараз уже почався стрім. Будь ласка, приєднуйтеся. Зараз скину лінк, щоб ви могли одразу клікнути. Народного гніву ми не будемо терпіти
злочинних намірах застосування сили проти мирного українського народу. Зараз вони там на Грушевського, нові в них там тактики, поставили великі ліхтарі, які сліплять очі людей і потихеньку типу наступають. Тому ми просимо, шановні, я думаю, що народ зараз щось вигадає, як затушити ті ліхтарі. Це перше. А друге, бути пильними зараз, особливо на барикаді, яка з боку Європейської площі. Ми повинні усвідомлювати, що наші хлопці, які там є, їм треба буде допомагати сюди зайти за барикаду і далі не пустити ту наволоч, якщо вони раптом підуть в контрнаступ. Це перше. Друге, також від Інститутської, ось та барикада, це теж те місце, про яке нам вказують, що звідти може піти ця навала. Тому будьмо пильними, ми зумисне зараз запускаємо фільм, щоб все було чути, щоб ми чули один одного команди, щоб ми були скоординовані і змобілізовані. Ваша увага на екран.